Мене звуть Анастасія Єва Дамані. Я є виконавчою директоркою громадської організації «Когорта». В моєму житті, як в житті трансгендерної людини, було насильство. Психологічний тиск, трансфобія, відмова в медичній допомозі. Ну, але насильство бувало фізично. Побиття у Львові в 2018 році. Заходила в трамвай, мене не пропустив чоловік. Йому не сподобався тоді мій голос. Типу, а, ти що, транс? І він напав тобі з кулаками просто по обличчю, по голові. І синці, і гематоми були, диструс мозку також. Ніхто навіть в салоні повному не відреагував. Всім було байдуже. Я ж йому нічого не зробила. Я звернулася до поліції, щоб відкрили провадження. Були інші випадки побиття. В Україні є організації, які вишукують, коли будуть якісь заходи ЛГБТ-спільноти, можуть вриватися і бити, застосувати димові шашки, петарди газовим балончиком, в очі потрапити. Їм не подобається, ну, якщо м'яко кажучи, так, да, твоя ідентичність, що ти взагалі людина з такою там сексуальною орієнтацією. Я би хотіла звернутися до транслюдей, щоб вони не мовчали, коли з ними трапляються випадки насильства. Треба розривати це коло і боротися, в першу чергу, навіть за себе. Тоді це зміниться. Вас підтримають інші.